На Кіровоградщині увічнили пам'ять ще одного героя. Заступник командира групи Кіровоградського 3-го окремого полку спеціального призначення Віктор Гаркавенко був тяжко поранений на кордоні з Росією у липні минулого року. Віктора доправили до медичного закладу у містечко Гукове Ростовської області, де він від отриманих поранень помер. Поховали героя на Алеї Слави Рівнянського кладовища, а тепер на батьківщині Віктора в селі Новоглиняне Добровеличківського району за ініціативи рідних і односельчан на фасаді школи бійця встановили меморіальну дошку. Далі продовжить Сергій Михалін. Пані Ольга – перша вчителька Віктора. Сьогодні йому мало виповнитися б 30. Веселий, розумний і справедливий. Таким він запам'ятався в школі. Мав великий авторитет серед своїх однокласників. І така дитина активна, дитина-організатор, яка могла запалити інших. Після 9 класу Віктор закінчував навчання вже у Новоукраїнці. А потім була армія та контрактна служба. Про військові будні героя нині нагадують світлини та замітки з газет на стенді у рідній школі. Та нині в його день народження пам'ять односельця вирішили увіковічнити меморіальною дошкою. Щоб діти завжди бачили, щоб пам'ятали і щоб він завжди був у наших серцях. В серцях наших односельців, рідних, близьких. Коштами допомогли місцеві фермери та народний депутат. На відкриття приїхали бойові побратими Віктора, 4-річний син та його дружина, теж військова. Бійці 3-го полку згадують Віктора як людину з великої букви. На найнебезпечніші завдання він завжди ходив сам. В першу чергу думав про свій особовий склад, потім про завдання і наостанок про себе. Завжди нас бодрили своїми словами, духом. Говорили, що пацани, ми ще прийдемо в Кіровоград, а ми ще будемо. Ми ще навіть по школам будемо ходити. Всі на нього рівнялись, тому що він був старший по званню, у нього була старша должність. Завжди він був везде першим. І от як він говорив, так і буде. Говорив улыбаться, всі улыбались. Говорив там всім йти в бой, всі йшли в бой. 15 липня минулого року поблизу кордону з Росією його та ще 8 побратимів бойовики накрили мінометним вогнем. Просто нічого не очікувано, навіть не від вогневого пострілу, від міномета. Не очікувано підлого. Знаєте, і нема людей. Гаркавенка, інші люди з моєї підрозділу. Хрещена мати Віктора згадує, провести в останню путь бійця зібралося все село. Коло хати Віті, де він народився, там зібралося дуже багато людей із навколишніх навіть сіл, було багато. То люди не дивилися на те, що вечором село, воно повинно вправлятися, йти, працювати саме. То ніхто нікуди додому не розходився, всі ждали до 10 часу вечора, поки привезуть тіло Віті. І всі прощалися. Тепер єдиним чоловіком в родині залишився 4-річний син героя – Олександр. Він як дві краплі води схожий на тата. Точна копія отця. Починає від манери розмов, поведення, спілкування, ну і зовнішністю, звісно ж. Це дві краплі води. Ну, жаль, що, звісно, такі люди від нас уходять. Уходять найкращі, к сожалению. Указом президента України Віктора Гаркавенка посмертно нагороджено орденом за мужність 3-го ступеня. Бойові ж товариші кажуть, родину загиблого в біді не залишать і всіляко допомагатимуть і надалі. Сергій Михалін, Іван Фоміченко. День за днем.